Майже 70 з них 16 червня відправляться на службу до військових частин Національної гвардії України, які дислокуються у Запоріжжі, каже начальник відділу комплектування та призову обласного військового комісаріату Олександр Котюх. Призов був запланований квітень-червень. У зв'язку з пандемією коронавірусу призов був перенесений на травень-липень, і відправки команд молодого поповнення заплановані на червень-липень 2020 року. Якщо хвора людина, нікого призивати не будемо, тим більше зараз, спілкуючись з батьками, з друзями, всі бояться, що попадуть в зону проведення операції об'єднаних сил. Але відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони, призовники не залучаються до виконання якихось будь-яких завдань в операції об'єднаних сил. У нас зараз близько 7 тисяч призовників знаходяться в розшуку, які до військового комісаріату не прибувають, які за викликом, за дзвонимо, телефонуємо, тому що під час цього пандемії коронавірусу ми працювали дистанційно. 20-річний житель Васильівського району Запорізької області Сергій Прокопів каже, медкомісію пройшов успішно, до війська піти хоче. Під час проходження служби вдома його чекатимуть родина та друзі. Сім'я як до цього ставиться? Не проти, що я хочу служити, дуже добре ставиться. А батько ваш служив? Батько ні, не служив. По стану здоров'я. То ви перші були? Так, перший в сім'ї. Рішення піти в армію у вас було добровільне, як я зрозумів. Так, дівчини ще нема. Ну, думаю, рідні та близькі, друзі. Загалом в рамках весняного призову в області планують залучити 850 осіб.